Якщо в середньому подивитися те, що особливо нас цікавить, це начинка кожної лабораторії, це кожної аудиторії, то тут можна сказати, десь на більше, ніж 50% постраждало. Ці прильоти відбулися незрозуміло, тому що в даному випадку у нас ніхто не постраждав. Тобто в даному випадку, в цих будівлях, у цей період, взагалі кажучи, нікого не було. І тому це ще гірше дивитися на ці речі, особливо це пов'язано з тим, що ці навчальні корпуси дуже тісно пов'язані з моєю долею. Бо саме 1 вересня 1964 року я вступив на перший курс фізико-математичного факультету, будівля якого цього факультету постраждала найбільше. Справа в тому, що там влучила ракета фундамент, і в даному випадку ми будемо робити вже розборку однієї половини цієї будівлі. Я хочу сказати, що для мене це як особисте щось, як рідне. Бо саме цей факультет, цей навчальний заклад дав мені путівку в життя. Остання ракета прилетіла, саме цікаво, я навіть скажу, коли 15-го числа ракета попала в будівлі, в навчальні корпуси, а їх прилетіло 5, то дві з них впали коло гуртожитку. Треба провести відповідні дослідження, щоб можна було чітко сказати, чи вона може бути відновлена, чи не може бути відновлена, щоб якщо вкладаються відповідні кошти, щоб це не на один рік, бо цей гуртожиток теж здали в 1964 році. Він якийсь у даному випадку. Ще ракета попала, одна на подвір'ї. Тільки одна будівля на 50% постраждала, це якраз будівля механіко-математичного факультету. Ми вже, будемо казати, і склали технічне завдання. Ми вже, взагалі кажучи, бачимо, яку частину треба цієї будівлі розбирати, корпус номер 2, де знаходився механіко-математичний. Ми бачимо частину, яку зараз розібрати в цій головному корпусі, це десь буде 20-25% тільки до фойє там постраждало крило. Ми думаємо, що ми залишимо пів будівлі механіко-математичного. Тут практично вся. Уже зараз ми хочемо розпочати заняття, бо постраждали в основному одне крило, а так у нас ми будівлю зможемо привести в порядок, враховуючи те, що заняття в університеті будуть проходити дистанційно. Це значить, що в даному випадку відпадає дуже багато запитань, які ставлять батьки, ставлять студенти, яким чином. Нам саме головне, щоб вони знали, на яку платформу їм треба виходити, їм треба, чи є у них відповідні комп'ютери з відповідним програмним забезпеченням, щоб можна було. Зараз ми вже провели перерахували, будемо краще сказати, студентів. Вони дали нам відповідну відповідь, що більшість студентів будуть вчитися в цьому навчальному закладі. Я можу сказати, це сама велика подяка студентів цьому навчальному закладу. Бо вони мали можливість, зараз вони знаходились де завгодно в різних країнах Європи, вони могли перейти до інших навчальних закладів, але вони хочуть завершувати цей навчальний заклад і отримати диплом університету, який носить ім'я Василя Олександровича Сухомлинського. Зараз студентів 1600, було 1600 студентів. Я кажу, що вони як інспектори вивчають досвід європейських закладів вищої освіти. Вони хочуть, я їм кажу, треба чуже вивчати і всі ці знання переносити
в наш навчальний заклад. Ми повинні збирати краще, що є в Європі. Бо в даному випадку ми повинні показати, що ми можемо вдома всі, будемо готувати всі спеціальності на рівні європейського рівня. У нас, бо університет взагалі визначається не будівлями. Університет визначається відношенням студентів і відношенням викладачів до цього навчального закладу. У нас іще відбудеться в наступному році подія, чому ми так активно хочемо, щоб розпочався навчальний рік. У 2023 році виповнюється 110 років в нашому навчальному закладі. І ми хочемо підійти до цієї дати, ну, з певними досягненнями. Но саме велике досягнення, я ще раз повторюю, це наші викладачі і наші студенти. Що зараз ми перейшли на дистанційну форму навчання. Зараз студент, незалежно де він знаходиться, він може виконувати навчальний план. Далі, всі викладачі можуть виконувати навчальний план у відповідності з затвердженою спеціальністю, теж де б вони не знаходилися. Є така можливість. Одне тільки, ви знаєте, що є відповідна тільки постанова 481, яка визначає, чи відноситься до керівництва. В даному випадку керівництво, мається на увазі, повинні знаходитися на робочих місцях. Але цей навчальний рік буде дійсно особливим. Справа в тому, що в цьому 22-му році надана можливість, будемо казати, абітурієнтів, кілька разів фактично попиток, будемо казати, якимось чим спроб зробити для того, щоб поступити до того чи іншого. Тим паче, що у нас є спеціальності педагогічного спрямування, на які я можу зразу сказати, Міністерство освіти визначило, що треба приймати всіх, хто витримає, пройде вступні випробування. А ще, враховуючи специфіку нашого міста, що ми недалеко знаходимося від лінії фронту, то в даному випадку абітурієнтам дається можливість проходити співбесіду. Тобто зараз я хочу віддати належне, що Міністерство освіти розробило певну систему, за якою ми по максимуму в цьому році приймемо студентів, ну, на перший курс бакалаврата і на перший рік навчання в магістратурі. Ну і ще хочу я сказати, після прильоту, те, що відбулося 15 числа, наш навчальний заклад, крім нашого, ще Національний університет кораблебудування відвідав міністр освіти. Треба віддати йому належне. Він ретельно вивчав стан навчального закладу, він ретельно вивчав матеріальну базу, він фактично висловив ті побажання, щоб ми все-таки домоглися того, щоб можна було розпочинати заняття. Ми запросили експертів. Експерти вже попередні висновки зробили. Ми можемо користуватися цими висновками. Ми хочемо зараз вже розробити логістику відновлення навчального закладу. Ми будемо цю роботу робити поетапно. Перше, що ми хочемо, це відновити навчання, ми так підрахували, для організації навчального процесу, можна казати, в цьому новому навчальному році, нам необхідно достатньо для роботи три поверхи цього головного корпусу. Тобто в даному випадку ви вже все розписали, хто де буде знаходитися, хто буде де, який буде відповідно робочий день для наших викладачів, який буде робочий день для наших працівників у відповідності з нормативно-правовою базою. Тобто ми фактично не чекаємо, ми вже робимо, щоб відновити якомога швидше, бо роботи дуже. На другому етапі ми хочемо відновити, залишиться пів корпуса механіко-математичного факультету, але ми хочемо відновити, бо там розташовані лабораторії, там розташована бібліотека, там комп'ютерний читальний зал, ну, багато чого там знаходиться і треба все відновити, і щоб студентам створити всі умови для того, щоб вони отримали якісні знання.
то я думаю, що з 1 вересня вже ми будемо працювати. Можливо, не всі факультети одночасно, але в даному випадку, бо, розумієте, у всіх факультетах різна, потрібна різна матеріально-технічна база. І нам треба відібрати ті факультети, які можуть в цих умовах вже розпочинати заняття. Далі, ці питання, які, от скільки, в законі про вищу освіту виписано відповідне положення, що теоретичні навчання двох семестрів повинно бути не менше, ніж 30 тижнів. Але ми, враховуючи те, що ситуація, яка зараз складається, наповнення спецфонду не відбувається тими темпами, які були минулі роки. Тобто нам треба в даному випадку мати гроші на опалення, мати гроші на обладнання, мати гроші на розробку проєктної документації і тому подібне. То в цьому випадку ми підійдемо диференційовано до кожного факультету, ми спитаємо думку обов'язково студентів, ми спитаємо думку викладачів, і коли ми знайдемо таке взаєморозуміння, після цього, я думаю, що ми до 1 вересня, принаймні сьогодні у нас така була оперативна нарада, ми хочемо, щоб з 1 вересня вже у нас розпочалися заняття.